Кум Путіна, нардеп Віктор Медведчук, якому висунуто підозру у державній зраді та сприянні тероризму, розповів про схему виведення з державної власності частини магістрального нафтопродуктового проводу. Самара – західний напрямок для подальшого прокачування через нього дизельного палива, повідомляє Служба безпеки України. Описуючи суть схеми, Медведчук деталізував роль у ній колишнього президента Петра Порошенка. А саме, що той, мовляв, не лише звернувся до Медведчука з проханням сконтактуватися з керівництвом РФ, а й забезпечив прийняття необхідних рішень в усіх українських інстанціях. Таким чином, затриманий запевняє, що питаннями трубопроводу він займався на прохання екс-президента, повідомляє СБУ. І зрештою, за рік роботи трубопровід заробив для його власників удвічі більше коштів, ніж було вкладено в його викуп – до 42 мільйонів доларів США. А з травня 2019 року, тобто після припинення повноважень Порошенка, прокачка дизелю через магістраль припинилася. Крім того, Медведчук розповів деталі налагодження у 2014-2015 роках механізму закупівлі вугілля для потреб енергетики України на тимчасово окупованих територіях, так званих ЛНР та ДНР, практично у ватажків бойовиків. У цьому була задіяна фактично вся верхівка державного апарату, починаючи з президента і закінчуючи міністрами, правоохоронцями і тими, хто безпосередньо реалізовував цю схему, пояснив затриманий. Адвокат Петра Порошенка заявив, що свідчення Медведчука про причетність п'ятого президента до виведення з держвласності нафтопроводу і закупівлі вугілля в ОРДЛО не відповідають дійсності. Він також назвав оприлюднення свідчень піар-акцією СБУ, адже, за його словами, справою має займатися ДБР. СБУ каже, що Медведчук назвав конкретні прізвища високопосадовців, причетних до схеми – колишні урядовці, екс-керівництво Нацбанку, народні депутати і представники правоохоронних структур. Вказано, що Служба безпеки продовжує слідчі дії з затриманим, щоб встановити всі факти, обставини організаторів і учасників вчинених злочинів.